Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програму «Сумдепу онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Напередодні 9 травня в педагогічному університеті відбулися урочистості з нагоди 73-ї річниці Великої перемоги у Другій світовій війні. Вітаючи викладачів, студентів і гостей зі святом перемоги над фашизмом, ректор СумДПУ професор Юрій Ляной наголосив на тому, що Друга світова зачепила смертоносним мечем не лише більшість українських родин, а й сумський педагогічний, який на 2 роки був евакуйований з обласного центру. В тот момент в нашем городе находился один институт. Это был наш педагогический институт. Он тоже был эвакуирован в Нижегородскую область, город Чкаловск, по истории нашего института. Все наши студенты на то время, выкладачи, встали в ряды Красной Армии защищать нашу Родину. Нету ни одной семьи, которая не коснулась это страшное море. В каждой семье. Тут присутствует и старшее поколение, у которых отцы воевали. Мое поколение – это деды, ваше поколение – это прадеды. Всех коснулась эта страшная война. Виступили перед освітянами двоє учасників бойових дій, яких війна змусила взяти зброю у юнацькому віці. Полковник Геннадій Гажієнко, батьки якого закінчили Сумський пединститут і якому невдовзі 92, війну почав під Вітебськом, а перемогу з кількома пораненнями і контузією зустрів у Східній Прусії під Кёнігсбергом. 90-річний Петро Мельничук на фронт потрапив у 16 років на Волині, коли ворог з боями вже відступав з території України. У травні 45-го переможний салют слухав поблизу Варшави, а вже потім здобував вищу освіту в Луцькому педагогічному. Обидва поділилися спогадами про криваві події на фронті. Обидва з сумом констатували, що нащадки переможених у Другій світовій за іронією долі живуть краще, аніж діти та онуки тих, хто рятував світ від коричневої чуми. От, власне, чого слід соромитися нашим політикам і над чим варто замислитися нашій молоді. Ті, яка здатна змінити вектор державних пріоритетів, спрямувавши його до мирних перемог у економіці, сільському господарстві, освіті, науці. Це і буде найкраща шана і подяка нашим сивочолим визволителям. Двоє викладачів СумДПУ імені Макаренка підготували переможця і призера 3-го етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Підопічна заслуженого майстра народної творчості України Ольги Голей, 9-класниця з Конотопа Людмила Трубінова, стала переможницею всеукраїнського конкурсу у секції «Мистецтвознавство», а сумчанин Артем Миронець, якого готувала кандидат біологічних наук Юлія Литвиненко, посів 3-е місце у конкурсі наукових робіт секції «Зоологія і ботаніка». У Львівському національному університеті імені Івана Франка відбувся 2-й етап всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт із соціолінгвістики, участь у якому взяли студенти закладів вищої освіти з Києва і Харкова, Одеси і Львова, Вінниці і Дніпра, Херсона і Сум. Наш педагогічний університет успішно представила студентка 4-го курсу факультету іноземної та слов'янської філології Аліна Саларьова. Підопічна кандидата філологічних наук, доцента Ірини Браги, стала володаркою диплому 3-го ступеня, додавши до почесної відзнаки незабутні враження, як від спілкування з колегами з інших закладів вищої освіти України, так і від знайомства з її західною столицею. На 2-му турі всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт в секції романо-германських мов та літератур, який відбувся на базі Київського національного лінгвістичного університету, СумДПУ імені Макаренка представили студентки 4-го курсу факультету іноземної та слов'янської філології Тетяна Бохоня і Маргарита Кучеренко. Обидві підопічні кандидата педагогічних наук, доцента Ганни Подосіннікової, стали володарками дипломів 3-го ступеня. А Тетяна Бохоня, крім того, отримала спеціальний диплом Оргкомітету за поширення ідей інтерактивного вивчення іноземних мов.
Викладачі кафедри туризму і готельно-ресторанної справи Навчально-наукового інституту фізичної культури стали учасниками 24-ї міжнародної виставки «Україна. Подорожі та туризм 2018», яка відбулася у Міжнародному виставковому центрі столиці України. Учасниками цього туристичного форуму стали представники понад 20 країн світу, серед яких відомі туристичні оператори Coral Travel, TUI, Annex Tour, що провели різноманітні семінари, презентуючи свої нові туристичні продукти на літній сезон 2018 року. На виставці відділом промоції та туризму Сумської обласної державної адміністрації відбулася презентація туристичних об'єктів нашої області «Сумщина краще надихає». У рамках цієї презентації викладач кафедри туризму та готельно-ресторанної справи Сумдепу імені Макаренка Олександр Коваленко представив новий цікавий екскурсійний маршрут сумським регіоном. Перший травневий тиждень був вельми багатим на перемоги і успіхи студентів і випускників Сумського педагогічного університету на спортивних аренах. Курйозний випадок трапився зі студентом Інституту фізичної культури Олександром Зінченком на урочистій церемонії вручення гравцям Манчестер Сіті чемпіонського кубка англійської прем'єр-ліги після зустрічі з Хаддерсфілдом у матчі 37-го туру чемпіонату АПЛ, яка завершилася нульовою нічиєю. Він опинився ближче до почесного трофею, аніж його товариші по команді, що у святковій ейфорії тиснули на Олександра і зачепив кубок ліктем. Добре, що від п'єдестала до трав'яного газону не більше метра, і за кілька секунд непошкоджений чемпіонський кубок вже знову був на своєму місці. До речі, городяни п'ятий раз за історію клубу здобувають чемпіонський трофей після 1938, 68, 2012 і 2014 років. Зінченко ж став другим українцем, у колекції нагород якого є медаль чемпіона Англії. До цього 16 років тому це вдалося Олегу Лужному у складі лондонського Арсенала. Випускниця Інституту фізичної культури педагогічного університету, дворазова чемпіонка Всесвітньої універсіади 2017 року, майстер спорту міжнародного класу Інна Кашина фінішувала 9-ю на дистанції 20 кілометрів на змаганнях розіграшу Кубка світу зі спортивної ходьби в китайському Тайцані. Вперше у спортивній кар'єрі вихованка тренерського подружжя Кривохижів розміняла гросмейстерські для жінок 1,5 години. Година 28:58. Перемогу ж у цьому виді програми святкувала мексиканка Марія Гвадалупе Гонзалес. Година 26:38. На другому і третьому місцях китаянки Шіцзе Ціян, година 27:06, і Цяю Ян, година 27:22. На дистанції 50 кілометрів у складі української команди змагалися дві сумчанки – випускниці Інституту фізичної культури педуніверситету різних років. Досвідчена Людмила Шелест замкнула чільну двадцятку – 4 години 37 хвилин 43 секунди, а Ксенія Радько фінішувала слідом за нею 4:38:23. Додам, що українська команда у цьому виді програми посіла третє місце у командному заліку, пропустивши поперед себе китаянок і представниць Еквадору. Студент Інституту фізичної культури педуніверситету Віталій Івах в Ковалі став чемпіоном України з напівмарафону серед молоді віком до 23 років. Його результат – 1 година 10 хвилин 6 секунд, і він на 48 секунд випередив хмельничанина Тараса Чуканя. У загальному заліку Івах шостий, а абсолютно кращий результат серед дорослих чоловіків показав Ігор Галитій з Івано-Франківська – година 6:52. У сумчанина Андрія Пясецького – година 9:44, і він зупинився за крок від бронзової медалі. Матчі третього туру чемпіонату України з хокею на траві сезону 2017-2018 зіграли в Борисполі жіночі команди вищої ліги. Нагадаю, перші два тури відбулися восени минулого року, і у стартовому, який на початку вересня приймав обласний центр, не брав участі Бориспільський «Колос». Саме тоді на Бориспільському стадіоні поклали нове штучне покриття, і коштів на відрядження команди до Сум в клубі не було. З цієї причини кількість матчів, які зіграли команди на сьогоднішній день, не однакова для всіх учасників чемпіонату. Тож у звітному третьому турі чинний чемпіон України сумчанка, сформована зі студенток і випускниць Сумдепу імені Макаренка,
не помітила на полі збірну Полтавщини 12-0, не без проблем з мінімальним рахунком здолала відчайдушний спротив господарок туру «Колоса», які, до речі, у другому турі зазнали від сумчанок нищівної поразки 0-5. Після чого святкувала перемогу у зустрічі з землячками, командою студенток Інституту фізкультури педуніверситету 6-2. Останні з рахунком 2-5 поступилися «Колосу», натомість у двох інших матчах святкували перемоги – 4-1 над збірною Полтавської області і 7-0 над сумськими «Динамівками». Тож перед матчем четвертого туру на чолі турнірної таблиці чемпіонату України сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої з 40 очками після 10 проведених зустрічей. На матч більше і на 11 очок менше у студенток Інституту фізичної культури педуніверситету, які на другому місці на 3 очки випереджаючи «Колоса», який у цьому турі скривдив полтавчанок 4-1 і «Динамівок» 9-0. Бориспільчанки зіграли 8 матчів, а отже головна інтрига полягає у тому, а чи зможуть студентки інфізкульту до завершення сезону утриматися на срібній позиції в турнірній таблиці. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!